Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Сьогодні ми говоримо про легалізацію таксистів. Коли ви сідаєте у таксі, ви задумуєтесь над тим, чи є у водія ліцензія, медична довідка, страховка, чим забезпечений ваш безпечний проїзд. Ці питання є дуже важливі для нас, тим паче, що статистика говорить про те, що у нашій області 3 тисячі водіїв працюють нелегально, тому забезпечити нашу безпеку не можуть. Чому так, як будуть легалізовувати таксистів та як за нашу з вами безпеку будуть боротися цього року, ми сьогодні поговоримо у цій студії з Віталієм Дзюбою, начальником управління Укртрансбезпеки у Хмельницькій області. Вітаю вас. Вітаю. У цій студії. І давайте зразу до цифр. 3 тисячі у масштабі нашої області – це багато чи мало? Ну, відносно, якщо порівняти з нашими сусідами, сусідніми областями, це є досить невелика кількість транспортних засобів, які працюють. Я хотів би відзначити, що коли ми розпочинали свою діяльність, була середина 2016 року, як ми вже запрацювали, саме один із пріоритетних напрямків стало це перевезення пасажирів на таксі управління Укртрансбезпеки в Хмельницькій області, то на той час була досить більша кількість транспортних засобів, що підтверджується. За цей час досить багато людей, ситуація пішла на покращення, тому що всі побачили, що ми працюємо цілеспрямовано, щоденно в даному напрямку, і багато людей, хто легалізувався, а хто просто вже з цього ринку вийшов, тому що зрозумів, що штрафні санкції. А багато це скільки? Ну, по нашим попереднім розрахункам, десь було 4,5 тисячі транспортних засобів працювало в області на даних. Займалися даним видом перевезень. Але ж все ж таки, якщо у відсотковому співвідношенні 3 тисячі, це ну, давайте говорити так. До прикладу, якщо взяти в розрізі країни, то ринок нелегальних перевезень в режимі таксі оцінюється, ну, максимально це 5% з 100 працюють в правовому законодавстві. Тобто зі 100 таксистів тільки 5 працюють легально? Так, це в розрізі цілому України. Якщо взяти обласний центр, коли ми почали працювати, в нас було десь 93 з 100 працювало. Так, на сьогоднішній день ми бачимо поліпшення, це десь 10 вже працює легально. Тобто вже маємо, да, маємо позитивну, якусь позитивну динаміку. Так. Нашим телеглядачам я нагадую, що ми працюємо для вас у прямому ефірі, тому ви можете ставити ваші питання за телефонами, які бачите на екранах, долучайтесь до розмови, а ті, хто дивляться нас у соцмережах, у Фейсбуці, ставте свої питання у коментарях, і ми також озвучимо їх у прямому ефірі. Отож, це в цьогоріч ви берете під пильну увагу служби таксі. Якими методами все ж таки будете їх легалізовувати? Як сам цей процес буде відбуватись і хто буде вам допомагати? Ну, перш за все, ми всі з вами знаємо, що на теренах області працюють мобільні групи, до складу яких входять представники Державної фіскальної служби, працівники управління Укртрансбезпеки в Хмельницькій області та представники Національної поліції. Основна увага буде привертатися відповідно до обласного центру, тому що тут саме велике накопичення даних транспортних засобів. І, ну, перш за все, ми будемо старатися працювати і проводити профілактичні заходи. Ми будемо збирати їх, спілкуватися з ними, доводити їм, що потрібно легалізовуватися і що даний процес, він є необхідний і що це не їхню користь. Тому що на сьогоднішній день діють немаленькі штрафні санкції і, відповідно, які? Хто їх вже отримав, він це на собі. Ну, на сьогоднішній день штрафна санкція 17 тисяч гривень. Це якщо складається адмінпротокол по статті 164. 17 тисяч гривень передбачає. Тобто штраф. Ви рейдами виявляєте нелегальних так. Водіїв, вже тоді виписуєте акт і направляєте його так до виконавчого. До суду. Суд приймає рішення про накладення штрафної санкції, накладається штраф. А можемо говорити про те, скільки актів було виписано минулого року, так? І скільки все ж таки
притягнуто до ну, перевірили ми 768 транспортних засобів, наші працівники нашого управління. Складено 302 акти про порушення закону про автомобільний транспорт, 63 адмінпротоколи, які були спрямовані до судів. Вже з початку 2018 року складено 13 адмінпротоколів. Тобто ми відчуваємо, що все ж таки в цьому році ми активізовуємо роботу і починаємо плідно працювати. Рахуйте, це 113 протоколів за січень місяць. Тобто ми спрямовуємо більшість свою роботу на діяльність так званих нелегальних таксистів. А звичайний мешканець обласного центру чи, до прикладу, ну, з мешканців області, хтось може допомогти виявити це саме? Ну, також... Чи закликаєте взагалі ви громадські структури? Так, ми завжди до складу мобільних груп, ми також включаємо громадські організації, які мають бажання. І приймають з нами активну участь в проведенні даних заходів, тої рейдів. І досить часто активні громадяни долучаються до свідомі громадяни і нам допомагають в цьому. А були випадки? Були не одна. До речі, був один наш випадок. Це перший випадок, до речі, на всю Україну. І це коли даний громадянин міста Хмельницького скористався послугами таксі, в нього виникла суперечка під час надання послуг йому, виникла суперечка з водієм, він звернувся на лінію 102, приїхали представники патрульної поліції міста Хмельницького, які зафіксували факт надання послуг без відповідних дозвільних документів. Адмінпротокол був спрямований до суду, і таксіст отримав 17 тисяч гривень. Це був перший випадок по Україні, який от ми маємо. І от в нас також неодноразово люди звертаються на гарячу лінію, приходять до нас, ми реагуємо і притягуємо до відповідальності. Як подолянам реагувати, ми поговоримо трошки пізніше. Зараз щоб ми були пильніші і знали, чого очікувати, давайте поговоримо про те, хто ж він такий нелегальний водій. Чого в нього немає і що він не може забезпечити насправді? Ну, перш за все, це візуально ми з вами бачимо, що транспортний засіб не обладнаний як таксі, це відсутність в більшості випадків. Там обклейки на транспортному засобі, таксометра, розпізнавального ліхтаря таксі. По-друге, це водій не прийшов механіка, лікаря. Транспортний засіб, невідомо в якому технічному стані знаходиться, а ми з вами користуємось послугами таксі, ми знаємо, в якому технічному стані іноді перебувають дані транспортні засоби, що надають послуги в режимі таксі. Ми можемо говорити про те, що якщо нема ліцензії, то до будь-яких компенсацій або взагалі наших вимог, да, як споживачів цієї послуги, ми не можемо до таксиста звернутися. Так, так. Те, що ми не впевнені в тому, чи взагалі адекватна людина сидить. Так, можемо так, говорити? Траплялися випадки? Ну, ви розумієте, що якщо людина не має жодних дозвільних документів, вона фактично, ну, яку відповідальність вона може нести? Ви тоді пасажир перебуває не застрахований в даному транспортному засобі, бо на сьогоднішній день перевізник зобов'язаний застрахувати пасажира. Тобто, незрозуміло, в якому стані він перебуває, де він, от така. Тобто, в принципі, ми не знаємо про цього водія нічого. Нічого, так. Да. А служба таксі, яка нам його рекомендує, або яка відправляє його на наш виклик, вона володіє цією інформацією? Це є інформаційно-диспетчерські служби, які надають, по суті, надають інформацію даному, скажімо так, перевізнику. Так. Всю відповідальність несе перевізник. Навіть якщо він легалізований, за пасажира несе перевізник. Інформаційна служба несе відповідальність за якість надання інформаційних послуг. Тобто, це не є служба таксі. Наша звична тенденція. Тобто, якщо мене щось не влаштовує, я щось загубив у машині, да, чи ще щось, я телефоную диспетчеру, в якого я викликала таксі, і кажу, от в вашій службі в мене стався такий прикрий випадок. Але допомогти по факту вони нічим не можуть. Да, тобто, ми можемо надіятися тільки на ту людину, на того водія, з яким ми перебували в салоні. І вплинути, якщо бути далі більш звертими, по суті, інформаційна служба на того водія ніяк не може. Це просто кол-центр, який приймає наше замовлення, що ми хочемо кудись поїхати, і надає машину, яка погодилась, в принципі, приїхати. Ну, на сьогоднішній день справа в тому, що в нас в області зареєстрована тільки одна єдина служба таксі, як служба таксі, це 7400, яка має власні транспортні засоби і
орендує. Єдина на весь Хмельницький, на легальна. На всю Хмельницьку область, як служба таксі, це є. Тобто, коли і диспетчерський центр, і всі водії знаходяться в одній структурі і несуть відповідальність. Тобто, там вже є до кого. В даному випадку наша область, ну, тут ми відстаємо від наших сусідів. Ми знаємо, що в Тернополі вже працюють служби таксі і на електромобілях використовується, працює служба таксі. Тобто кожен раз, коли я викликаю таксі, я взагалі, ну, навіть не можу знати, чи він легальний, чи він нелегальний. Нелегальний, так. У нас на зв'язку є глядач, давайте послухаємо ще його питання. Добрий вечір, ми вас чуємо. Алло? Добрий вечір, задавайте ваше питання, ми вас чуємо. Чи може таксі на польських або на литовських номерах використовуватися в службі? Дякую. Дякуємо вам за питання. Ні, не можуть. Ні, не можуть. І давайте... Ну, це гарне питання. Ну, відповідь – ні, не можуть. По закону, так, ми знаємо, що не можуть. А по факту? Використовується. Використовується. Дані випадки ми виявляємо і притягуємо до відповідальності. До прикладу, нам відомі випадки, як митна служба притягнула, бо це ми фіксуємо факт надання послуг і далі матеріали спрямовуємо на митну службу. Нам відомий факт, як в нас на теренах області є один випадок, де наклали 508 тисяч гривень штрафу таксисту, який здійснював перевезення пасажирів на литовських номерах. На литовських там чи ну, не є резидентом, скажімо так. А я не можу не озвучити питання в Фейсбуці. У нас пані Алла запитує, що бачила в автобусі чоловіків у формі «Укртрансбезпека». Які функції цих людей? При ньому водій усім дав квитки, вийшла безпека, квитків ніхто більше не дає. Я вам скажу, що не поодинокі в нас випадки трапляються. Буквально сьогодні один з наших співвізників користувався послугами громадського транспорту, йому квиток не надали. Є в нас і такі випадки. І він був змушений реагувати. В даному напрямку ми також працюємо, але я рахую, це окрема тема для окремої теми. Так, тоді ми повернемося все ж таки до диспетчерських пунктів і автомобілів, які до нас приїжджають. Якщо, не дай Бог, стається ДТП, яка відповідальність у водія, якщо він є легальний і нелегальний? Якщо він є легальний, ви, відповідно, застраховані. Автоматично. Я сідаю в авто легального перевізника, я вже застрахований як пасажир. Так. Ну і... Якщо ви не застраховані, і я би не радив користуватися послугами так званого легального таксі. Ми запитали також у юриста, чим це може бути небезпечно, і як взагалі в цьому випадку діяти. Отож, прошу у коментарі зараз подивитися. Якщо ми говоримо про перевезення легальними таксистами, то в даному випадку мова йде про транспортне перевезення, пасажирське перевезення, і даний пасажир, він вже застрахований як пасажир таксі. Якщо це нелегальне таксі, і фактично особа не здійснює підприємницької діяльності, ніде не зареєстрована, то говорити про те, що це є особа, яка викликала транспортний засіб, підсіла в нього, вона не може стверджувати, що вона мусить сама доводити в тому числі, можливо, в судовому порядку, про те, що вона знаходилася в тому транспортному засобі, що все саме йому надавалося, і послуги як перевезення таксі, і відповідно вже особа, яка буде визнана винною, там, якщо це наслідок ДТП, за шкоду заподіяну пасажиру буде нести матеріальну відповідальність, в тому числі відшкодовувати моральну матеріальну шкоду. Легальне оформлення таксистів говорить про те, що за кермом, відповідно, людина, яка має стан здоров'я, який дозволяє йому здійснити перевезення, і, відповідно, проходить медичні огляди відповідні. Також технічна справність автомобілів перевіряється вже якимись службами. А нелегальне завжди людина добросовісно відноситься до виконання своїх, скажімо, своєї роботи. Ми продовжуємо. Нагадаю тим, хто тільки що до нас приєднався, що сьогодні говоримо про легалізацію
таксі. Отож, якщо маєте питання, телефонуйте на телефон, який бачите на ваших екранах, або дописуйте у Фейсбуці. А ми продовжуємо. Отож, ми вже починали сьогодні говорити про те, що навіть громадяни, які потрапляють на такі випадки, що до них приїжджає або неадекватний водій, або поганий транспортний засіб, да, на якому вони не погоджуються їхати, вони також можуть повідомити про це вам, і цей водій буде перевірений. І також прийняти участь у тому, щоб відслідковувати нелегальних водіїв. Розкажіть докладніше, куди варто звертатися, які дані потрібно надати для того, щоб оперативно ця інформація була опрацьована, а також випадки, в яких ви вважаєте, що потрібно все ж таки в першу чергу викликати поліцію? Ну, в будь-якому випадку, те, що стосується нашої діяльності, якщо ви зателефонували на 102 і звернулися, і це стосується нашої діяльності, у нас налагоджена плідна взаємодія з органами національної поліції, вони автоматом звернення перенаправляють на нас. Ну, я би радив звертатися напряму до нас. Телефон гарячої лінії в нас діє в області, в управлінні гаряча лінія 65-27-10. Будь ласка, вона працює з 9 до 6, щоденно телефонуєте, ми приймаємо ваше звернення, розглядаємо і надаємо компетентні відповіді, і приймаємо відповідні рішення. Які дані потрібно все ж таки, щоб людина, то випадок може стати сьогодні, може на наступний день людина захоче все ж таки? Перш за все, чітко запам'ятати номер служби, як інформаційної служби, якою ви скористалися, чітко запам'ятати номер транспортного засобу і далі вже звертатися до нас. І де це відбулося, котра година. Все. Дякую, пане Віталій. А також, якщо трапляються події, які ніхто з нас не може передбачити, ДТП або інші події, в яких може постраждати людина, також потрібно фіксувати для того, щоб убезпечити себе потім і свої докази у суді. Як? Зараз ще один коментар юриста. Якщо ви людина потрапила в таку ситуацію, коли вона сіла в таксі, а даний транспортний засіб, скажімо, не має ні ліцензійної картки, тобто ну, це є так сказати, нелегальне таксі, то вже сама людина буде повинна довести, що вона їхала в цьому транспортному засобі. Називаємо його так, тому що це не, ну, якби не автомобіль служби таксі. І це буде будь-який доказ, який допускається цивільним процесуальним законодавством, чи то будуть покази свідків, якщо ця особа їхала не одна, відповідно, тобто є очевидці. Якщо здійснювалася якась аудіо-відеофіксація, тобто там, ну, скажімо, можливо, в автомобілі все-таки є той реєстратор, який фіксує не тільки те, що робиться на дорозі, а те, що в салоні. І якщо, наприклад, ну, доказом навіть того буде, якщо здійснювався виклик таксі по телефону, відповідно, можливо, там надходили якісь смс-повідомлення про те, що ваш автомобіль прибув, відповідно, виходьте. Це також будуть докази. І їх сукупність або підтвердить факт, що ви дійсно перебували, або не вдасться підтвердити. Ми продовжимо нашу розмову. Пане Віталій, скажіть, а дорого бути легальним таксистом взагалі? Ну, на сьогоднішній день у нас в обласному центрі найменша ставка. Це десь приблизно 340 гривень місяць йому, це є податкове навантаження. Це якщо взяти в розрізі України. І плюс отримання ліцензії, вона є безстрокова, разове отримання 1700 гривень. Тобто це раз отримав, і далі щомісячна сплата податку. Ну, крім вже таких. Це 340 гривень, якщо не використовується наймана праця. Наймана праця. Просто якщо таксист сам водій, він... Так. В нас зазвичай таксисти – це приватні підприємці? Одиночки, так. Одиночки? Так. А є там інші якісь підприємці? Є, але їх досить мало. От я ж кажу, одна єдина фірма – це служба. А в ідеалі як би мало бути? В ідеалі це мають бути дійсно служби таксі, і одиночки також, тому що це є самозайнятий працівник, це є європейський досвід, і він є досить нормально, він себе показує і все. Але і хотілося б відзначити, що на сьогоднішній день в нас знаходиться в парламенті вже наш новий законопроект, який нам дасть змогу вже перевіряти також служби таксі. Тобто, відповідно, ми вже будемо, якщо даний транспортний засіб отримає інформаційні послуги від даної служби,
у них буде уклад, там будуть змінені договори згідно закону, ми будемо вже звертатися до них, і вже всю відповідальність буде нести безпосередньо служба за той чи інший транспортний засіб, за те, хто в них працює, скажімо. Добре, ви забігаєте наперед. Давайте спочатку так. Скажіть, як людина особисто може перевірити, вона їде застрахована чи не застрахована? Вона може звернутися, запитати. Може документи мають бути у водія, так. Він має їх. Вона навіть коли телефонує, може запитати, чи зробити наголос на тому, я хочу, до прикладу, щоб за мною прибув ліцензований транспортний засіб. Навіть так можна. Так. А якщо людина відмовляється, ну якщо не ліцензований транспортний засіб, тобто в нього немає ліцензії, телефонує до нас, ми виїжджаємо на місце і працюємо. І вирішується питання. Да. Так от, тепер нам важливо, оскільки ніхто не застрахований від того, який автомобіль приїде, да, якщо ми про це не попередили, то ніхто насправді не знає, їде він на легальному чи нелегальному автомобілі. І от в Україні вже давно точаться перемовини про те, що ті, хто працюють легально, будуть мати жовті номерні знаки. Так. Коли це буде? Це також буде зі змінами з цим законопроектом, який вже так. давно чекає? Оцей новий законопроект, він передбачає, щоб для чого потрібні жовті номерні знаки? Для того, щоб ви могли візуально, от ви викликали транспортний засіб, він під'їхав, і візуально можете спостерігати, що він вже є обклеєний, жовті номерні знаки, ви вже сідаєте в нього, і ви впевнені в тому, що вам надаються якісні послуги і безпечні послуги, що саме головне. Які ще зміни якісні для нас, громадян, будуть з прийняттям цього законопроекту, і коли взагалі ця подія стане? Ну, перш за все, за те, що вже відповідальність несе та служба, яка надає інформаційні послуги, це вже сприяє тобто, тому, що і вони так, будуть вже кожна мати служба буде вболівати за свою ділову репутацію і за те, що будуть вболівати вже і за клієнта, і вже буде здорова, відповідно, буде здорова конкуренція і більше. Хотілося б відзначити, що також вже є в нас такі випадки, що коли легальні таксісти звертаються до нас і починають вже казати, от подивіться, там працюють нелегальні таксісти. Так. Тобто свідомість громадян все ж таки вона дає своє, спрацьовує, і вже люди починають розуміти, що дійсно робота є щоденною, кропіткою, дороги назад, вороття немає, ми йдемо тільки вперед, і що з цим явищем потрібно боротися, і люди вже розуміють, що потрібно реєструватися. Які ще зміни очікувати? Там буде класність водіїв вже відповідно цим законом передбачатися, приходження медичного, технічного огляду, тому що на сьогоднішній день ми з вами розуміємо, що це є велика проблематика. Відповідно, те ж саме страхування, санітарний стан транспортних засобів. І ну, досить жорсткі умови і досить жорсткі штрафні санкції. Робочий вплоть день по графіку, так, а не так, як у нас так. Люди можуть порушення режиму праці відпочинків. Так. День і так. Таксувати вночі, що, в принципі, також дуже так. небезпечно. Так. І на сьогоднішній день ми чекаємо, що цей закон до кінця року він має вже запрацювати в повну силу. А чи діють у нас якісь програми на місцевому рівні, які регулюють якось ось ці відносини між нами, споживачами, водіями і службами? На сьогоднішній день, до речі, ми плідно співпрацювали в тому році з головою Асоціації таксістів Хмельницької області. І от саме завдяки йому от, була знижено це податкове навантаження. Тобто, відповідно, свої кроки є. Якщо працювати, досягати, ми маємо плідний діалог, постійно спілкуємося. І навіть іноді і вони, як громадські активісти, залучаються в нас з нами, спільно виходять в рейди і дивляться, як ми працюємо. Тому що, ви знаєте, те, що там громадські активісти працюють з нами, одне бачення, але коли той самий таксіст виходить з нами і працює, це зовсім інше бачення. Що, будь ласка, подивіться, як працюєте ви вже трошки з іншого боку. Які найцікавіші випадки на рейдах траплялися? Ви знаєте, дуже багато цікавих випадків. Це були покидали транспортні засоби, і я не таксую, і це моя тьоща, і це моя кума. Ну, ми розуміємо, що люди виживають, коли вони чують про такі штрафні санкції, як 17 тисяч гривень, що, відповідно, тяжкий економічний стан, все, і люди починають самозахищатися. Різні, дуже багато, і переслідували. І бували в нас такі переслідування, що ми з поліцією переслідували транспортний засіб і вже затримали його вже на виїзді з міста. Він був з клієнтом. Бо ж нам людина, напевно, перелякалася. Так, так.
І були випадки, коли ми зупиняли транспортний засіб, і він поспішав до роддому, ми супроводжували транспортний засіб. Бували ріжні. Це, до речі, нещодавно було? Ні, це патрульна поліція, а ми на початку того року в нас був такий. Які найкричущіші порушення ви фіксували? Отакі, щоб прям сказати, страшно. Ну, це переслідування транспортного засобу, коли в транспортному засобі знаходиться пасажири. Ви можете уявити, переслідування ми розпочали його біля облдержадміністрації і завершили ми його в районі Скарженець. Дві поліції не могли його наздогнати. Це була зима, була така пора, як буквально сьогодні, вже ледиться. Дві поліцейських машини були змушені вимкнути ліхтарі, тому що таки включали ліхтарі, він пришвидшував швидкість, порушував правила дорожнього руху, наздогнали його, він не хотів опускати з машини пасажира. Ну, в заручниках тримав? Ну, можливо, можна сказати, ну, до цього відповідно не дійшло. Поліція відреагувала, патрульною, були в нас такі випадки. А взагалі таке часто буває, що водій, тікаючи стосовно від штрафу, може до таких дій взагалі? Ні, це, Богу дякувати, поодіночні випадки у нас. Хотілося б відзначити, був у нас і такий випадок, коли ми зупинили транспортний засіб на іноземній реєстрації. Під час перевірки з'ясувалося, що номера двигуна та кузова не співпадали з наданими документами. І такі випадки трапляються. Тоді ми спрямували, передали органам Національної поліції. Там. Але все ж таки, якщо брати до уваги всю область, чи можемо ми сказати, які в нас міста або райони, де найбільш легально працюють таксисти і які ні? Ну так, така собі невеличка статистика. Ну більш, це можна відзначити, полонне. Більш там, що? Більш, якщо взяти, що зареєстрованих. Там взяти такі райони, як Дунаївці, також там більш-менш. Староконстантинів хотілося б відзначити. Ну, ми з вами розуміємо, що порівнювати тут є обласний центр, де саме велике накопичення транспорту. Є ж місто Кам'янець-Подільський, також там велике накопичення транспортних засобів. До речі, от наступний тиждень ми будемо працювати в Кам'янці-Подільському, тому що є в нас інформація, що там 4 транспортних засоби на іноземні реєстрації здійснюють перевезення пасажирів в режимі таксі. Оце ми будемо в даному напрямку працювати. А таксисти на євробляхах – це пріоритет? Один з пріоритетів. Тому що ми з вами, я би, користуючись нагодою, хотів би звернутися до мешканців, щоб вони, коли вони бачать, що до них візуально це ж видно, що під'їжджає транспортний засіб на іноземній реєстрації, не користуватися послугами даного транспортного засобу та водія, тому що вони самі себе наражають на небезпеку. Дякую, пане Віталій. Я хочу нагадати усім, що сьогодні ми говорили про те, як в області легалізуватимуть таксистів. В наших гостях сьогодні був Віталій Дзюба, начальник управління Укртрансбезпеки в Хмельницькій області. А також нагадуємо, що поки законопроект, якого всі чекають, не прийнятий, ми з вами маємо пильно ставитись до тих, хто надає нам послуги перевезення, такі як таксі. Отож, питайте документи водіїв, переживайте за своє здоров'я, щоб прикрих випадків було менше. На сьогодні все. З вами в ефірі була «Тема дня». Зустрінемося завтра на каналі «Поділля Центр» о 19:20. До наступних зустрічей.